Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Одразу хочу показати вам, що квартири досі палають. Була інформація про те, що горять квартири на 17, 18 і 19 поверсі. Ви бачите зараз полум'я, воно стає то більше, то менше. Наразі немає інформації про постраждалих або про загиблих. Тут багато дуже чатує швидких. Попрошу показати оператора. Їх тут понад десяток, дуже багато медиків, і вони кажуть, що вони чергують і чекають, що, можливо, когось будуть виводити чи виносити з постраждалих. Нам трошки вже вдалося поспілкуватися із мешканцями цього будинку, розповідають про те, що чули, як летів шахет, чули його звук, а потім вибух, як він просто в будинок потрапив. І от ви бачите, зараз мешканці стоять в будинку, всі хвилюються, дуже спостерігають за цим всім, тому що не знають, чи перекинеться вогонь на інші квартири. Їх евакуювали, сказали дуже швидко, поліцейські прибігли, людей всіх, власне, евакуювали. Ви бачите, тут дуже багато пожежних, туди-сюди бігають. Ну, власне, ситуація поки що ось така, на цю мить. Люди всі дуже хвилюються і дуже переживають. Прошу ще раз показати, як палають ці квартири. За інформацією місцевих мешканців, нібито в одній з квартир перебувала жінка з дитиною. Їхня доля наразі невідома. Ось ми бачимо, Ігор, покажи, будь ласка, як люди покидають свої помешкання. Чули, що рятувальники питали, чи обесточили, чи вимкнули живлення для того, щоб могли працювати, власне, рятувальники. Ну, поки тут ситуація дуже напружена, всі комунальні служби, всі рятувальні служби на місці, всі працюють, і наразі от відбувається гасіння пожежі. Воно ускладнюється тим, що це горішні верхні поверхи, це майже вже останні поверхи. Ігор, покажи, будь ласка, і ми бачимо, як це сходи. Щойно припинили вже гасіння пожежі. На підтвердження, ось ви бачите, пожежники ще працюють в квартирах. Ви бачите, як вони ліхтариками там щось продивляються, але пожежу ліквідували. Власне, вже нічого не горить. Про потерпілих відомо про те, що їм надали допомогу прямо на місці, тож припускаю, що їхній якісь, можливо, легкі ушкодження були, а здебільшого те, що ми чули тут від лікарів, то люди, які звертаються до них, то це просто гостра реакція на стрес, і можу зазначити, що тут такий стоїть гідкий запах корвалолу. Ну, а, власне, коли ми сюди приїхали, то ми побачили просто жахливу квартиру, горіли три поверхи горішні, і, власне, було дуже важко дістатися пожежним для того, щоб їх загасити, і вони на таким спеціальна драбина величезна з люлькою, і вони це, власне, все дуже довго гасили. Було евакуйовано з цього будинку понад 100 мешканців, і вони всі тут зараз знаходяться, всі дуже сильно переживають. Тут розгорнули вже штаб, і тут є і гарячі напої, тобто людей, ну, люди п'ють чай, хоча б, щоб якось трошки заспокоїтись, зігрітися, бо на вулиці, насправді, зараз дуже холодно. І, власне, нам трошки вдалося з ними поспілкуватися, вони досі в шоку стані, але деякі подробиці ми все ж таки з'ясували. Тож давайте послухаємо, що кажуть місцеві. Ну, бачила? Бачила, звісно. Летіло щось. І прямо вниз, і в цей будинок. Вниз, і в цей дом. Ні, от просто вибух і полум'я на горі. Так, поліція сказала вийти усім. Кажуть, що на 20-му поверсі жінка з дитиною. Але це точно невідомо. Ну, до речі, ми тут, коли записували місцевих мешканців, чули, що дві жіночки, вони дуже сильно плакали, і вони не могли розібрати, поки що дуже сильно горіло, чи горить це квартира їхніх дітей або ні, а, ну, це дуже важко було спостерігати. Час від часу і досі медики забігають в будинок, тому що, ну, комусь стає плохо, погано, і тому надають якусь допомогу. Дуже швидко, кажуть місцеві, приїхали всі служби, тут дуже багато рятувальників, ось ви це можете і наразі спостерігати. Ну, власне, всі чекають, коли можна буде вже повертатися
повертатися до будинку. Він, до речі, без живлення, абсолютно темний. Можете побачити, стоїть. Бачили, тут працюють і психологи, тому що деяким людям, ну, мабуть, потрібна зараз психологічна допомога. Нагадаю, що поки що відомо про двох потерпілих, і будемо сподіватися, що так буде і надалі. Пане Михайле, вітаю, слава Україні. Героям слава, вітаю. Отже, що відомо на цей момент про цю атаку? В багатоповерхівку влучив дрон, це було пряме влучання, чи все ж таки це були уламки? Це можна буде сказати лише після того, як буде проведено слідство. Але в будь-якому разі ми неодноразово кажемо про те, що, ну, ви ж розумієте, коли працюють силові засоби протиповітряної оборони, зокрема над столицею, на жаль, дрони і ракети не розпадаються на молекули атоми. Коли їх збивають, не виключено, що бойова частина теж може впасти і здетонувати. Тому завжди, коли оголошують в столиці повітряну тривогу, чи то шахеди летять, чи то крилаті ракети, чи то балістика, це означає, що є потенційна небезпека для життя і здоров'я людей. Це означає, що як мінімум потрібно йти в укриття, або обрати правила двох стін, відійти від вікон, не знімати роботу сили засобів протиповітряної оборони. Тому що, знову ж, як я кажу, на жаль, сьогоднішня ніч показала, що та є втрати. Це молода дівчина 2009 року народження, загинула в багатоповерхівці Солом'янського району. Ще шестеро поранено, з них одну особу шпиталізували, п'ятеро. У п'ятьох гостра реакція на стрес, їм надали допомогу медики на місці. 12 психологічну допомогу надали. Зараз там працюють і психологи, і екстрені служби продовжують розбирати завали. Пожежу загасили ще вчора, приблизно в 22:54 пожежа була локалізована, а в 23:20 вже повністю загасили. Пошкоджено з 17 по 21 поверхи квартири. І от в одній з квартир на 20-му поверсі сталася пожежа. І відповідно вже в цьому приміщенні і знайшли тіло цієї дівчини. Тому ще раз кажу, коли оголошують в столиці повітряну тривогу, збивають дрони, БПЛА, це відповідно треба дбати про свою власну безпеку, про своє життя і здоров'я. Наші співчуття родині і сім'ї загиблої дівчини. Насправді Росія має понести повну відповідальність за забрані життя, особливо дітей. Пане Михайло, я зараз дивлюся на мапу повітряних тривог. Київська область, вже понад 10 годин тривога в Києві. Відбій був раніше, але хочу запитати, ну, вочевидь, робота зараз наших протиповітряних сил триває, тому що є загроза у вигляді дронів. А скільки дронів загрожували столиці сьогодні вночі? Взагалі, за інформацією начальника Київської міської військової адміністрації, генерал-полковника Сергія Попко, до 10 дронів загрожували і були успішно знищені силами і засобами протиповітряної оборони. Атака триває, зокрема, зараз оголошена тривога в Київській області, тому, бачите, вони атакують за допомогою БПЛА, я кажу про країну-терористку, ще з вчорашнього вечора. Відповідно, в столиці тривога з невеликими перервами тривала понад 7,5 годин. В Київській області, відповідно, набагато довше. Тому не виключено, що вже незабаром теж можуть оголосити тривогу і в столиці. Тому ще раз закликаю дбати про свою безпеку, здоров'я і життя. Наостанок, пане Михайле, що ви скажете стосовно поведінки киян, гостей столиці, відносно правил, та, які були введені від початку повномасштабного вторгнення стосовно заборони розповсюдження відео, фото, фіксації та роботи, зокрема, сил протиповітряної оборони, або ж, зокрема, викладання у соцмережу місця і наслідки влучань. Наскільки слухняними стали кияни за ці 3 роки?
Ну, щодо киян не скажу, але деякі телеграм-канали так чи інакше викладають, можуть викладати в мережу роботу сили засобів протиповітряної оборони. За цим стежить Служба безпеки України. Нагадаю, що це кримінальна відповідальність, бо таким чином людина, яка знімає, викладає все це в мережу, чи в інтернет, чи в телеграм-канал свій, з одного боку, вони намагаються підвищити масштаби свого телеграм-каналу, тобто набрати своїх підписників. З іншого боку, це пряма небезпека для сил засобів протиповітряної оборони, бо так чи інакше всі ці дані збирає ворог, аналізує і може врешті з'ясувати, де, в якій точці столиці або Київській області, або будь-де перебувають сили засобів протиповітряної оборони, і під час наступної хвилі намагатися їх атакувати. Ну і все ж таки наостанок хочу уточнити, враховуючи динаміку та останніх тижнів, ну, будемо брати від початку осені з поступовим похолоданням. Що можете сказати про тактику росіян? Чи є Київ в цих шахедних атаках пріоритетною ціллю і особливо енергетична інфраструктура? От сьогодні вночі це вже 16-та атака лише за жовтень. Переважна більшість атак – це за допомогою шахедів. Атаки йдуть хвилями, переважно вночі. Шахеди заходять на малих висотах. Вони можуть, наприклад, крутитися в якійсь зоні, привертаючи увагу. Основна їх мета – заплутати наші мобільні групи, примусити ці групи переміщатись. І тим часом, таким чином, створивши собі коридори для наступних хвиль. Так чи інакше, більшість цих шахедних атак, ну майже всі, та, відбувають цілі засоби протиповітряної оборони, тому ми, на щастя, не дізнаємось, якими цілями мали бути ці шахедні атаки. Але, так чи інакше, ми можемо аналізувати заяви на російських телебаченнях, тобто на російському телебаченні, на пропагандистських каналах, про те, що вони якраз перед зимою нам будуть намагатися вразити об'єкти інфраструктури, логістичні центри, об'єкти критичної інфраструктури, тобто ті самі ТЕЦ, для того, щоб вони неодноразово вже який сезон намагаються залишити українців без світла, тепла і газової води. Але, на щастя, завдяки роботі сил засобів протиповітряної оборони це не вдається. Тому, але знову ж таки, неодноразово кажу про те, що як би не сподівалися кияни, гості столиці на сили засобів протиповітряної оборони, жодна система в світі, жодна система не ППО, жодна система ППО не дає 100% гарантії збиття всіх і ракет, і шахедів. Тому що, ну, так чи інакше, навіть коли вони їх збивають, я ж кажу, що вони, на жаль, також уламки, зокрема і бойові частини, падають на землю. А якщо нагадати, то, наприклад, бойова частина шахеда 40 кілограмів вибухівки, і вона може здетонувати. Тому, коли оголошую повітряну тривогу, це, знову ж таки, кажу, потенційна небезпека для киян і жителів столиці. Абсолютно вірно. Пане Михайле, дякую вам за роз'яснення і за надання оперативної інформації. Михайло Шиманов, речник Київської міської військової адміністрації. Це перші кадри наслідків ворожої атаки на столицю. Російські шахеди вдарили по місту ввечері. Перед тим повітряні сили попередили, до Києва летять шахеди і оголосили тривогу. Один із дронів «Камікадзе» влучив у багатоповерхівку, що у Солом'янському районі. На місце одразу виїхали всі відповідні служби. Управління ДСНС повідомили, залучили 10 екіпажів вогнеборців і вивели сотню мешканців будинку на вулицю. Люди розповідають, чули, як летить шахет і чули вибухи. Просто от взрив і пламя там наверху, і сьогодні можу говорити. Я бачила, як воно на низу горіло. Зруйновані квартири на трьох верхніх поверхах. На 20-му згоріла повністю. Сусіди розповідають, там жила жінка з дитиною. Кількість постраждалих ще уточнюють. Точно відомо, загинула дівчинка 2009 року народження.
Деяким мешканцям лікарі надали допомогу на місці. Одного травмованого одразу забрали в лікарню. Водночас бригади швидких продовжили чергувати біля будинку. У дворі для мешканців розгорнули мобільний намет, де надають необхідну допомогу. Марина Жук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Основний удар дістався Солом'янці. У багатоповерхівці вибухи пошкодили квартири з 17 по 21 поверх. В одній з них на 20 поверсі спалахнула пожежа. У цій квартирі пізніше знайшли тіло загиблої 15-річної дівчини. Люди розповідають, чули, як летить шахет, і чули вибух. Вже полягали, я хотів вже й уші затикати на ніч. От. А тут бабах, що воно бахнуло, аж затряслись і двері, і вікна, і все. Ми вже бігом на вулицю і побачили, що тут горить. Прийшли сюди, оце тут бачили, вже була пожарка, вже була пожарна лісниця, і хлопці працювали вже. Одразу після удару більше 100 людей евакуювали з будинку. 6 осіб отримали поранення, одну людину госпіталізували, іншим надали допомогу на місці. До ранку мобільний намет для мешканців вже прибрали, розповідають мешканці. Ви знаєте, що не можна було підійти, тут все було заставлено. Дойти сюди невозможно було. Поліція, пожарники, все. І так гепнуло, що я прибігла, кажу, все. Він просто думала, що вже зараз упаде той дом. От. Ну воно вистояло все і бачимо, горить вже тут усе. Ну, ми вийшли в двір, і, ну, знайомі ж в дворі живуть, кажуть, он там горить. Рятувальні роботи завершились вночі, і сьогодні зранку мешканці повернулись додому. Деяким надають допомогу психологи, розповів речник міської адміністрації Михайло Шаманов. Зараз там працюють і психологи, і екстрені служби продовжують розбирати завали. Пожежу загасили ще вчора, приблизно в 22:54 пожежа була локалізована, а в 23:20 вже повністю загасили. У КМВА кажуть, минулої ночі російські дрони «Камікадзе» завдали удари по Києву з південного та північно-східного напрямків. Повітряну тривогу оголошували тричі, і люди пробули в укриттях майже 7,5 годин. Водночас військові виявили і знешкодили до десятка російських ударних дронів, які загрожували Києву. Ілля Демиденко, Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».